14 людей померли від наслідків COVID-19 минулої доби на Кіровоградщині. З початку пандемії це рекордний добовий показник смертності в області. Вірус забрав життя 9 чоловіків та 5 жінок. Більшість – літні люди старше 70 років. Фактично всі є супутніми хронічними захворюваннями. При цьому щеплення від коронавірусу ніхто з померлих не мав, зауважили медики. Нині в ковід-лікарнях області хворими зайняті майже 40% ліжок. Ситуація з COVID-19 в тому числі в Кіровоградській області з кожним днем стає більш напруженою, тому що ми наближаємося до того рівня, що, можливо, перейдемо в іншу зону епіднебезпеки, а це стосується не лише зонування, а й тих карантинних обмежувальних заходів, які будуть більш жорсткими для нашого населення.